Номер лічильника 85. 2,0815. 2,0815. Зараз ми на лічильнику припинили електропостачання на освітлення сходових клітин та підвалів даного будинку. Електропостачання у 130 під'їздах Ужгорода днями відключили. Жителі залишилися без світла у під'їздах та ліфтів. Все через борги. На жаль, дані житлово-експлуатаційні організації відмовляються сплачувати електроенергію. Надалі буде припинятися електропостачання прибудинкових територій, сходових клітин. По таким житлово-експлуатаційним організаціям, як житло-сервіс, управління житлом, хаус-менеджмент-груп, наш добробут та Ужгородський будинковий сервіс. Ці 5 жрерів ігнорують платіжки. Тільки за 2 місяці заборгували 200 тисяч гривень. Мешканці будинку обурені, адже вимушені ходити в потемках. Навіть при тому, що завчасно платять по рахунках. Незручно. Ми як ми можемо заставити, як сказати, ті, що нам даємо за житло і за все. І ще ми їх маємо заставляти робити. Як то так? І ми платимо. Не знаю, чому. В обленерго кажуть, причина і справді не у відсутності коштів у жрерах. Вони аргументують, що енергозбут подає до підписання нефаховий договір, хоч він і єдиний по всій державі. Наразі від них були звернення щодо внесення змін до договору про постачання електричної енергії. Ми їм підготували окремий договір про постачання, врахували їхні пропозиції. Все було враховано, на що ми їм дали вичерпну відповідь стосовно всіх їхніх питань щодо внесення змін до договору. Але вони трактують свою думку, що договір не відповідає тому баченню, яке вони трактують, і не проводять оплату. Електрики кажуть, по всій області єдиними боржниками перед установою стабільно є тільки ці жрери. Тому світло, кажуть, не відновлять, поки установи не розрахуються з боргами.